На Прикарпатті тиждень безпеки дорожнього руху. Обставини склалися так, що він стартував із погіршенням погодних умов. А це спричинило загострення ситуації на автошляхах. Співробітники патрульної поліції намагаються консолідувати зусилля органів виконавчої влади та громадських організацій щодо профілактики дорожнього руху і запобігання ДТП в період негоди. Ми, в принципі, працюємо в рамках проведення оперативно-профілактичного відпрацювання в Україні і в області, зокрема, підрозділи працюють, і тому, значить, всі завдання поставлені виконуються, і ми бачимо, що в цілому треба говорити про те, що нам вдалося стабілізувати ситуацію і тримати її в рамках нормального руху автотранспорту. Тиждень безпеки дорожнього руху традиційно відбувається двічі на рік. У його рамках поліція проводить профілактичні заходи та акції з безпеки на дорогах. Цього разу через непередбачувані обставини, кажуть патрульні, план заходів зазнав деяких коректив. В першу чергу треба звільнити людей від снігових пасток. Так? Патрульна поліція на даний момент обмежила в'їзд фур в місто з усіх напрямків. Намагаємося надати допомогу снігових заметах мешканцям міста. Так само активно співпрацюємо з ДСНСом, який нам допомагає, точніше, ліквідовує впавші дерева. Таких випадків по місту достатньо багато. Між тим, патрульна поліція закликає громадян долучитися до протидії нинішній негоді, зокрема, повідомляти про занесені заметілями міські вулиці. А ще не покладатися лише на комунальні служби та хоча б поблизу власних будинків прочищати снігові замети. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.